Привіт, Рома. Привіт. Куди йдеш? Іду податково декларувати свої доходи. Молодець, хороша справа. Ви також задекларуйте свої доходи. І ваші діти будуть мати де займатися спортом. І будуть мати де втілювати свої творчі таланти. Декларування доходів – конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області. Набуло серйозного значення та великої актуальності. Виготовлення та реалізація такої продукції у даний час перетворилось на вкрай прибутковий тіньовий бізнес. Причому такі питання, як якість алкогольної продукції, вплив на здоров'я споживача, відходять на другий план. Як ви знаєте, певна частина алкогольних напоїв є фальсифікованими, і не завжди такі алкогольні напої реалізовуються з рук. Вони також реалізовуються і в легальній торговій мережі. Хочу проінформувати, що протягом 2010 року підрозділами головного відділу податкової міліції міста Івано-Франківська вилучено біля 570 літрів алкогольних напоїв на суму понад 40 тисяч гривень. Крім того, було вилучено понад 15 тисяч літрів спирту, який слугував сировиною для виготовлення фальсифікованої горілки. Виявлено також два підпільних цехи по нелегальному виробництву алкогольних напоїв. За матеріалами наших співробітників було порушено дві кримінальні справи, пов'язані з незаконним обігом алкогольної продукції. Ця робота також продовжується і буде тривати у 2011 році. Якщо аналізувати показники роботи 2011 року, то хочу відмітити, що в січні місяці цього року працівниками податкової міліції вилучено з незаконного обігу 725 літрів алкогольних напоїв та близько 1200 літрів спирту на загальну суму понад 80 тисяч гривень. Так, нещодавно працівниками податкової міліції викрито підпільний цех по нелегальному виробництву алкогольної продукції. При проведенні обшуку та підсобних приміщень одного з жителів обласного центру було виявлено та вилучено 700 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв та близько 1200 літрів спирту. Також були виявлені металеві корки, які призначені для закупорювання пляшок з алкогольними напоями, металеві пристрої, призначені для закупорювання пляшок, етикетки різних виробників та біля 1500 штук марок акцизного збору з явними ознаками підробки. По даному факту проводиться перевірка та, відповідно, особи, які здійснювали цю діяльність, будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Думаю, не варто наголошувати про те, що власне здоров'я коштує набагато дорожче, ніж декілька зекономлених гривень на сумнівній якості алкогольної продукції. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, цей завод, це в Івано-Франківську чи в області, і принаймні, якщо його викрили, то що буде тим людям, яким цим займалися? Міра покарання. Покарання? Покарання за такого виду підприємницьку діяльність в кавичках передбачена кримінальним кодексом. Стаття 204 передбачає відповідальність за незаконне виготовлення, зберігання, транспортування з метою збуту підроблених алкогольних напоїв. Тобто за результатами перевірки буде прийматися рішення про порушення кримінального справи. Будь ласка, це під час перевірки ви виявили цей завод, чи це можна сказати здали? І дійсно, де він знаходиться? В Івано-Франківську, тобто в якомусь підсобному приміщенні, в гаражі, чи це в районі? Це власне помешкання і підсобні приміщення, власне. А як віднайшли це? Ну, ви розумієте правильно, діяльність податкової міліції базується також на гласних і негласних заходах. І це є результат діяльності працівників податкової міліції. А питання здали, ну, воно залишиться так, ну, без відповіді. На вашу думку, ще скільки таких є підпільних заводів? Тому що ми, наприклад, знаємо, де продають алкоголь. Чи виявлено вам, крім цього, скажімо, такого, ну, міні-заводу, ще точка? Є
Є повідомлення мешканців міста Івано-Франківська, на які ми реагуємо, також перевіряємо заклади. Є інформація, яка здобувається працівниками податкової міліції. Кожен такий факт ретельно перевіряється і, відповідно, за наслідками перевірки приймаються ті чи інші рішення. Скажіть, будь ласка, даний фальсифікат не продавався з рук чи не здавався в торгівельну мережу? Торгівельну мережу. Він здавався в торгівельну мережу. Ми зробили декілька таких, роздрукували фотознімки, і ви більш наочно можете побачити, ну, що собою представляє цей підпільний цех по виробництву цього фальсифікату. Для устаткування і просто-напросто такі ж самі антисанітарні умови, і просто-напросто потім дуже, навіть не знаю, які наслідки може мати такого роду горілка, як вона буде відбуватись на здоров'я цього споживача, який може і не знати, що він придбаває фальсифікат. А скажіть, будь ласка, контингент людей, які це виробляли, це були мало забезпечені, чи це люди, які все-таки свідомо цим займалися, просто заробляли гроші? Ну, людина займається цим свідомо, тому що забезпечена людина чи не забезпечена, вона дає звіт своїм діям. Ця людина йшла на це свідомо, тому що вона ж знала, що вона придбаває сировину, вона придбаває ту ж саму тару, вона придбаває устаткування, як технологічно робити цей процес для розливу в там пляшки, потім реалізація. Це ж практично цілий процес виготовлення. Тому казати, що це людина робила несвідомо з необережності, ну, я б так не сказав. Скажіть, будь ласка, під час затримання або виявлення цього не робилося вам якісь, ну, перешкоджання у вашій діяльності? Чи люди просто підняли, скажу чесно, зізналися і здали все, що таке? Я не можу. Тобто перешкод під час затримання не було? Ні, не було. Одне питання, скажіть, будь ласка, ви підвели підсумки 2010 року, якщо просуховувати тенденцію за останні кілька років, чи більше стає випадків підпільних ухилень, чи менше, чи все-таки вже бояться люди? Хотілося, щоб їх було менше. Але, як свідчить практика, ця тенденція йде до збільшення, тому що в роздрібній мережі зараз можна, ну, якщо так моделювати ситуацію, в роздрібній мережі горілка реальних виробників на дорожчі. Це зумовлено і технічним процесом, і видатками на заробітну плату, і багато-багато інших чинників. А такого роду ділки відповідно цим користають. Вона цей процес, так, недотримання технологічних норм, і там от це все в своїй сукупності, він дозволяє знижувати ціну. А як правило, у нас ціна менша і, відповідно, реалізація більша. Скажіть, будь ласка, де реалізовуються такі товари? В основному в великих супермаркетах чи в міні-маркетах? Як практика засвідчує в малих, тому що в великих супермаркетах є так звана служба охорони, є менеджмент чи маркетологи, які відслідковують продукцію. Це дає можливість, я думаю, так, що цим торгівельним мережам страхуватись на вході цієї продукції. Вони можуть це виявляти, коли заходить цей товар. І там велика кількість персоналу, це також не дає змогу десь той ж самий товар підставляти, так би мовити, на полиці цих марків. Ще питання, якщо можна, теж тенденції декілька останніх років, чи підвищується вже якість, мається на увазі пляшок, цих марок? Фальсифікату. Так, і ще як їх розпізнати? Вони вдосконалюються, відповідно, є попит, і попит породжує пропозицію. Пляшки, звичайно, якість пляшок, яка зараз використовується, на порядок вище тих, які виявлялись. Сам процес закупорювання,
Ну, все удосконалюється, звичайно, що все удосконалюється. Як розпізнати тоді, що це фальсифікат? Як розпізнати? Ну, є декілька таких порад. По-перше, звертати свою увагу на марку акцизного збору, і якого вона зразка, які там пише регіон. Якщо це місцеві виробники, то це 09 регіон. Це ж зрозуміло, що не може бути на пляшці місцевого виробника, не може бути. Я вибачаю. Є також інші захисні елементи акцизної марки. Є нанесено суму акцизного збору. Якщо тепер, то там сума акцизного збору прописується друкованими літерами. Наклеювання тої ж самої акцизної марки. Ну і на вигляд та ж сама акцизна марка, вона відрізняється від фальсифікованої, проведеної шляхом офсетного друку. Етикетка також розміщення. Ну, я думаю, що сам зовнішній вигляд цієї продукції, він говорить сам за себе. Іван Іванович, це була оперативна операція чи в рамках цього самого курорту, що не було? В нас зараз триває декілька операцій. І операція «Зимовий курорт» триває. Триває операція «Бюджет». Триває операція «Щит». Це якраз пов'язано з перетином кордону і переміщенням по території України товарів. Так що не можу сказати, що це пройшло поза якоюсь операцією. Це все в рамках тих операцій і тої роботи, яка зараз відбувається. От написано, що було викрито 28 злочинів відносно до категорії тяжких та особливо тяжких. Ну, кримінал, я розумію, там тяжкі вбили, особливо тяжкі вбили. А от по оподаткуванню, що належить до категорії особливо тяжкі? Скільки вкрали на особливо тяжкі злочини, що підтягають цю статтю? Скільки викрили вкраденого? Поясніть мені, що таке тяжка і особливо тяжка категорія в сфері оподаткування? Тяжка і особливо тяжка, ну, це не йде, так як ви сказали, як побили і вбили. Це йде, все прирівнюється до суми нарахованих податків, які відповідно суб'єктом господарювання не було сплачено до бюджету. Відповідно від суми збитків, нанесених державі, бюджету. От цей еквівалент якраз визначає тяжкий злочин і особливо тяжкий. Це прописано в диспозиції статті 212 про ухилення від сплати податків. А за підсумками року наш регіон в категорії тяжких і особливо тяжких не пасе задні. Якщо порівнювати з іншими, можливо, вже підбивалися загальноукраїнські якісь підсумки в інших містах, то якщо порівнювати Івано-Франківські і інші міста, як у нас ситуація? В нас ситуація, ми не пасемо задні. Я вам можу запевнити, що задніх ми не пасемо. От вчора губернатор на прес-конференції, в суботу він вже сказав, що у нас почули проблем з виплати зарплати в конвертах. 3,5 тисячі виявили податківці по області. За минулий рік, здається, так? Да? А скажіть, будь ласка, чи цей напрямок роботи є в режимі роботи податкової міліції. Чи ви займаєтеся цим, чи займаються, можливо, інші структурні підрозділи? Виявлення тих нелегальних працівників, чи як? Необлікованих найманих працівників. Ця робота проводиться спільно з працівниками інспекції, тому що ми нерозривно і чітко пов'язані. Ми взаємодіємо з іншими підрозділами, з іншим управлінням. Ця робота, так, цей напрямок роботи по виявленню необлікованих найманих працівників, а також виплата заробітної плати в конвертах, нерозривно пов'язана з нашою співпрацею з управлінням оподаткування фізичних осіб. Тобто проводяться перевірки роботодавців,
Також в цих перевірках приймають участь працівники інших правоохоронних структур, в тому числі і прокуратури. І виявляються, проводяться такі от рейдові перевірки, виявляються ці, за такими фактами, коли виявляються працівники, які не публіковані, як працівники вказаного суб'єкта, або де заробітна плата оплачується в конвертах, такі матеріали розглядаються і відповідно направляються для прийняття рішення. Податківці йдуть на перевірку на якийсь відіозний базар, я так розумію, що створюється їм силова підтримка з боку міліції, так? Скажіть, будь ласка, ви сказали, що попит породжує пропозицію. Чи не означає це, що... Чи не констатуєте ви той факт, що основною причиною є зубожіння народу? Тобто і той, хто продає, і той, хто купує, просто бореться за виживання? Ні, ви неправильно зрозуміли, тому що я на прикладі виявленого цього підпільного продуктового виробництва не хотів би констатувати факт, що тільки там зубожілий якийсь мешканець міста Новофранківська, якого не вистачає там шляхів для виживання, коштів для виживання, піде і буде купляти цей фальсифікат. Ні, вказане виробництво реалізовувалося через мережу магазинів, торгових закладів, а тому придбати цю горілку, так, сумнівної якості, могли в тому числі і ви, не знаючи про її реальну пропозицію. Тобто не можу сказати, що загальна тенденція стосовно там доходів громадян, вона приводить до того, що є такі от ділки. Ні, ділки працюють на власне збагачення, і вони не думаю, що вони десь на якийсь певний сегмент населення чи там на певних людей розраховані. Не розраховані одне на власне збагачення. З тими, хто купує, зрозуміло. Тоді з тими, хто продає. Це були багаті люди, дуже багаті люди чи бідні? Я прослухав, можливо. Це дуже багаті були, багаті чи бідні? А що в вашому розумінні? Ну, це ті, які на Канарах можуть відпочити раз на рік, це вже багаті, я думаю. Я думаю, що це люди середнього достатку. Дякую. Ще одне питання. Чи можливо ви колись прослідковували чи співпраця з міліцією? Проте звідки береться цей спирт? Тобто, якщо вже канал надходження спирту для цих підпільних буралень перекрити, то вони вже не будуть так тенденційно зростати. Чи була якась динаміка, тобто по наступному дослідженню цієї ситуації з органами внутрішньої міліції? Так, я думаю, що результатом. Результатом от відпрацювання от вказаного факту, думаю, що буде той ж самий перекриття шляхів походження. Але ж зрозумійте правильно, що коли ти перекриваєш один шлях, з'являється інший. Відповідно, я кажу, що цей процес він є тривалим. Тому податкова міліція стояла на сторожі захисту населення від такого виду ділків, і воно далі відповідно і буде займатися упередженням таких фактів. І ще інакше просто задати запитання, якщо з досвіду попередніх років, хто збував спирт, якщо взяти попередні роки, звідки брали? З місцевих заводів, які є на території Івано-Франківська, чи завозили з інших областей? Завозили з інших областей. Привіт, Рома. Привіт. Куди йдеш? Іду податково декларувати свої доходи. Молодець, хороша справа. Ви також задекларуйте свої доходи. І ваші діти будуть мати де займатися спортом. І будуть мати де втілювати свої творчі таланти. Декларування доходів – конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області.